Школа номер 3 «Колегіум» вже третій рік поспіль бере участь у проєкті «Інноваційні школи Черкащини». Нині у цьому навчальному закладі успішно втілюють життя ідеї функціонування школи громадського партнерства, постійно намагаючись створити найкращу освіту, змінюючи світ на краще. До участі у проєкті школа «Колегіум» мала чимало напрацювання здобутків, але запевняють те, що заклад на конкурсній основі серед 600 навчальних закладів області увійшов до числа 30 інноваційних шкіл Черкащини, стало для його колективу приємною несподіванкою. До цього проєкту ми йшли дуже довго, і на цьому слайді ви бачите, що перемоги у нас були, тому що ми були завжди активні, намагалися брати участь у всьому, що пропонує Міністерство освіти, громадські організації, участь в конкурсах, конференціях, семінарах. Маємо і дійсно маємо вже певні перемоги. Ви бачите, в міжнародних виставках, таких як «Інноватика в сучасній освіті», сучасні навчальні заклади, ми маємо 8 золотих медалей, 1 бронзову, 1 срібну. Це за наш досвід, який ми популяризували з різних питань, і міжнародне партнерство, і інноваційна діяльність, і управлінська діяльність, і вчитель його діяльність. Ну і, звичайно, у 2016 році, коли ми взяли участь в програмі «Інноваційні школи Черкащини», ми ще активніше почали брати участь у таких проєктах. Зокрема, такий всеукраїнський проєкт «Школа майбутнього», далі з української мови у нас була експериментальна робота. Тобто, ми що ми робимо? Ми беремо участь, напрацьовуємо якісь ідеї, рекомендації, методичні посібники для того, щоб іншим ділитися з іншими вчителями таким досвідом, ну і впроваджувати своє. Нині в інноваційній школі номер 3 «Колегіумі» все по-новому і сучасному. Всі креативні ідеї, все нове вони завжди втілюють першими. Тож про свою діяльність, творчість, традиції і численні перемоги вирішили розповісти тим, хто має безпосереднє відношення до життя навчального закладу. Запросили колег з інших шкіл міста, батьків юних колегіантів та представників міського управління освіти, молоді і спорту і депутатського корпусу. Основна задача нашої цієї програми «Школа Черкащини» – це створення освітнього середовища, тобто тих умов, в яких має перебувати дитина. Для того, щоб в 11 класі чи в 9, коли дитина отримує перші свої власноруч зароблені документи про освіту, чи про базову, чи про загальну середню, дитина, крім знань, які є обов'язковими, отримала той багаж, коли дитина стане конкурентоздатною в суспільстві, коли вона буде адаптована до зовнішнього середовища, і це на сьогоднішній день саме головне. Головне, стверджують педагоги, навчити дитину бути компетентною, конкурентоспроможною і, що важливо, щасливою у цьому світі. Для цього в закладі всіляко намагаються створити комфортне і сучасне освітнє середовище. І участь у проєкті «Інноваційні школи Черкащини» суттєво цьому сприяє, каже директор школи. Мета цього проєкту була створення освітнього середовища для наших учнів, для того, щоб вони були на сьогоднішній день конкурентоспроможними, щоб вони отримали міцні знання, були адаптованими до суспільства. І, звичайно, було дуже приємно, що цю програму було підтримано Кабінетом міністрів. На сьогоднішній день, я хочу сказати, дуже приємно, що школа оснащена сучасною технікою. Звичайно, левову долю тут допомогли нам, звичайно, батьки, я їм щиро за це дуже дякую. І сьогодні можна буде переглянути це все. Але, крім цього, матеріально-технічна база була поповнена трьома кабінетами хімії, фізики і біології. Це Ейнштейни, і діти дуже вже працюють рік з цими кабінетами. Звичайно, зовсім потужний ресурс. Дітям цікаво, класні креативні уроки, інтерактивні форми роботи. Тому ось така перспектива. Крім цього, влітку 2018 вже року, тобто в цьому році, матеріальна база була поповнена кабінетом географії, потужний кабінет географії ми оснастили. Крім цього, була комп'ютерна техніка придбана. Щоб продемонструвати основні інновації, що дозволяють використовувати цікаві і нестандартні форми роботи зі школярами, після презентації навчального закладу учасникам заходу запропонували взяти участь у цікавому квесті. Інноваційна школа в дії надзвичайно сподобалася як молоді, так і тим, хто вже має чималий досвід роботи на освітянській ниві. Кожен з них почерпнув для себе щось нове та цікаве. Нам дуже сподобалася форма роботи. Я навіть, чесно кажучи, сиділа, мені було це спочатку складно. Потім я трошки війшла в курс і, чесно скажу, вже таємницю, я сиділа і думала, треба попросити і таке саме завдання провести своїм 10-м класом. Їм буде дуже цікаво. Я дуже заздрю новій школі початковій, що в них такі методи і форми роботи, а наш вчитель взагалі молодчинка. Я працюю перший рік в школі, було дуже цікаво. Завдання неодноманітні, розвивають різні частини мозку на увагу, на мислення. Тобто дуже цікаво. Я думаю, дітям ще більше, ніж нам подобається.
Ще відомий педагог Василь Сухомлинський сказав, що школа – то маленька, але невід'ємна частина міста і держави. І це твердження, котре підтвердив колектив Смілянської школи номер 3 колегіуму, що залишається сучасним і продовжує йти в ногу з часом.